Зараз за спиною ви спостерігаєте автомобіль одного з екіпажів, які створені для боротьби з дронами камікадзе, які атакують місто Миколаїв та Миколаївщину. Безпосередню допомогу в організації оборони та створенні цих мобільних екіпажів надає Миколаївська обласна військова адміністрація та особисто голова адміністрації Віталій Київ. Слід зазначити, що ми постійно збільшуємо кількість, ми вибудовуємо власну стратегію. Миколаїв, на жаль, є одним з найбільш постраждалих та перших міст, по яким було застосовано цей вид озброєння, який є, в принципі, новим як і для нас, так і для тих, хто його застосовує. Проте, слід зазначити, що протидія подібним дронам вже досягла такого рівня, що дорівнює в деяких випадках 100%. В середньому у нас збиття більше 80%, і це є дуже високим показником, тому що повітряні цілі збити на 100% насправді дуже складно. Але в комплексі з протиповітряною системою Збройних сил України та місцевими екіпажами ми досягаємо таких високих результатів. Також зроблені нашими містянами, тобто нашого міста зроблені на 3D-принтері для того, щоб підсвічувати ці летальні об'єкти, які знищують наші розрахунки.